Битва Андріїв. Як Єрмак переміг Богдана. І чи виграє від такого рокірування в офісі президента Зе-команда? Ні дорожнім латкам. Зеленський оголосив кінець епохи ямкових ремонтів. Та чи можна у нас будувати дороги без корупції? Наїзд на водіїв. Депутати готують драконівські штрафи за порушення ПДР. Як і за що каратимуть? Навар на романтиці. Як День Святого Валентина перетворився на свято для бізнесменів? І скільки їм вдається заробити на почуттях? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо найпомітніші подробиці тижня, що минає. В усіх новинних програмах сьогодні найпомітнішою могла б стати тема Мюнхенської конференції. Українська делегація на чолі з президентом, до речі, саме зараз на шляху до Німеччини. І у ці дні не було би більш значущої політичної події для нашого суспільства, ніж цей безпековий саміт. Якби вчора не вибухнув скандал, який суттєво змінив інформаційну розкладку. Журналісти Радіо Свобода випустили репортаж про Оман. Здавалося, поїздка Володимира Зеленського в цю країну була вже давненькою. Про неї вже все сказано. Однак знайшлося і оновлення. Журналісти стверджують, що одночасно з президентом України в Омані нібито побував і секретар Радбезу Росії. Та дуже прозоро натякають на те, що Зеленський зустрівся з Миколою Патрушевим. Для підтвердження такої новини Радіо Свобода посилається на два джерела. Але обидва не називають. Причому друге джерело нібито має доступ до якоїсь бази даних у Москві, що фіксує перетин кордону Росії не тільки простими громадянами, але й навіть такими високопосадовцями, як Патрушев. А це один із найвпливовіших людей у Росії. Тож, чи справді дані про нього можуть знаходитися у загальній базі? Це питання відкрите. Єдина конкретна зачіпка журналістів – чартер, яким Зеленський повертався додому. Стверджують, нібито саме цей літак і привіз Патрушева до Оману. Кремль відреагував на всю цю історію коротко, одним словом – брехня. Багатослівнішим був Офіс президента України. Там не тільки заперечили увесь матеріал Радіо Свобода, а ще й пообіцяли звернутися до суду. Кажуть, журналісти зманіпулювали громадською свідомістю та стверджують, що Зеленський ніколи не зустрічався з Миколою Патрушевим. Спростував інформацію журналістів і Андрій Єрмак, він супроводжував президента в Омані та загалом курує контакти між Україною та Росією. Ну що ж, ми подивимось, чим завершиться цей скандал та чи перепросить за цей матеріал Радіо Свобода або навпаки доведе свою правоту. Проте вже зрозуміло, от що. Інформаційний вибух такої сили саме напередодні Мюнхенської конференції може знівелювати значення та зміст усіх інших новин, якими б важливими вони не були. Отже, чого очікувати від головного безпекового саміту світу? Давайте подивимось, наша Тетяна Логунова працює у Мюнхені. Мюнхен знову приймає гостей. І місце проведення Мюнхенської конференції – незмінне готель «Баварський двір». В інше приміщення форум не переносять принципово. Адже його фішка – не офіційна програма, а можливість переговорити тет-а-тет подалі від сторонніх очей у кулуарах. І для цього заплутані коридори і потаємні кімнати готелю підходять якнайкраще. Цього року у Баварському дворі чекають на кілька сотень гостей. Охочих взяти участь у форумі так багато, що організатори вже роздумують, а чи не варто наступного разу зробити конференцію довшою. Аби усі мали можливість не тільки приїхати, але й виступити. Трьох днів вже не вистачає. Серед спікерів – президенти Франції Еммануель Макрон і Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер, канадський прем'єр Джастін Трюдо, держсекретар США Майк Помпео і спікер Палати представників Конгресу Ненсі Пелозі. А ще лідери ЄС, НАТО, голова Всесвітньої організації охорони здоров'я і засновник соціальної мережі Facebook Марк Цукерберг. Я боюся, що зараз ми стали свідками деструктивної динаміки у світовій політиці. Росія не тільки анексувала Крим, незважаючи на міжнародне право, але й змістила кордони на європейському континенті. Китай став важливим гравцем в міжнародних інституціях, а водночас він визнає міжнародне право лише вибірково, там, де воно не суперечить власним інтересам. А наш найближчий союзник, Сполучені Штати, при нинішній адміністрації відкидають саму ідею міжнародної спільноти.
Уперше в історії форуму чекали і на делегацію з Північної Кореї. Але в останній момент офіційний Пхеньян відмовився від участі. Не буде у Мюнхені й канцлерки Німеччини Ангели Меркель. Вона традиційно відвідує конференцію через раз. Торік була, цьогоріч пропускає. У нас буде 40 лідерів країн, 60 міністрів закордонних справ, 40 міністрів оборони з різних країн світу. Хочу також зазначити, що на початку тижня нам вдалося узгодити дебютний виступ президента України Зеленського. Для мене дуже важливо, що Україна, як важливий пункт європейської політики безпеки, буде представлена на конференції. Головна тема – безпека і все, що з нею пов'язане. Від міжнародних і громадянських конфліктів до фейків у соцмережах, загрози коронавірусу і змін клімату. Аби привернути увагу до проблеми глобального потепління, активісти руху «П'ятниці заради майбутнього» влаштували протест у центрі Мюнхена. Лейтмотив цьогорічного форуму – новий термін, який вигадали самі організатори. Англійською він звучить як «вестлеснес», тобто «беззахідність». Саме так називається щорічна доповідь, яку напередодні конференції опублікували експерти з питань безпеки. Вони вважають, що колективний захід втрачає свій вплив на світову політику і не здатен швидко і ефективно вирішувати конфлікти. Змінити це – амбітна мета незмінного керівника конференції Вольфганга Ішенгера. Світ стає все більш небезпечним. Я хочу, щоб ми обговорили всі кризи і конфлікти від Афганістану до Ємена. Коли я думаю про події в Сирії, про нереалізовані рішення Берлінської конференції з Лівії, мені стає зле. Я зроблю все, аби сотні політиків, які приїдуть на конференцію, відповіли нам, чому неможливо припинити ці конфлікти. Чия це відповідальність? Хто винен? У цьому контексті, напевне, говоритимуть і про ситуацію на сході України. Дискусія запланована на завтра. У ній візьме участь дебютант форуму – президент Володимир Зеленський. Працюють на конференції представники опозиції. Головний меседж, який, я впевнена, він як для опозиції, так і в першу чергу має бути для влади, це об'єднати сьогодні усилия всех украинских политиков для того, чтобы как можно быстрее у нас в Украине выполнить свое домашнее задание. Завтра ж на полях конференції відбудеться і традиційний український ланч, який організовує бізнесмен Віктор Пінчук. А міністр закордонних справ Вадим Пристайко зустрінеться у Мюнхені з головними дипломатами країн, громадяни яких загинули у літаку, збитому Іраном. А от анонсовану зустріч нормандської четвірки на рівні голів МЗС поки не підтвердили. Тетяна Лугунович, Слав Фролов. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер Мюнхен». Володимир Зеленський та Володимир Путін провели сьогодні телефонну розмову. Інформація про це з'явилась у день на сайті президента України. Повідомлення коротке. Обговорили виконання домовленостей, що були досягнені на саміті у нормандському форматі ще у грудні. Особливий акцент на питанні звільнення наших громадян з полону в Росії та на окупованих територіях. До речі, про це Зеленський говорив і в інтерв'ю Інтерфаксу. Анонсував кілька обмінів, що заплановані уже найближчим часом. Також президенти України та Росії домовились активізувати роботу контактної групи у Мінську. Ну, а політична тусовка увесь тиждень обговорює кадрову рокіровку в Офісі президента. Андрій Богдан пішов, Андрій Єрмак залишився. Чи зміниться державна політика від перестановки двох Андріїв? Спробуємо розібратися в цьому сьогодні. Тему почне моя колега Інна Томіна. Постійно разом, що називається, і в вогонь, і в воду. Та часи змінилися, і Андрій Богдан, один з найближчих соратників президента, людина, яку називали сірим кардиналом і зе-комбінатором, відтепер не очолює офіс глави держави. Ми йдемо швидко вперед. Звичайно, ззаді залишаються якісь люди. І це стало найрезонанснішою відставкою за час президентства Зеленського. Бо Андрій Богдан спершу керував передвиборчою кампанією, потім очолив тоді ще адміністрацію, а не офіс на Банковій торік у травні. Очолив попри скандал. За законом про люстрацію він не міг займати посаду, бо працював в уряді Азарова. Однак вихід знайшли, закон обійшли. Загалом можна сказати, що Богдан мав певну місію. Налагодити комунікаційні процеси, налагодити роботу, взагалі запустити і ознайомити президента. Тобто певним таким провідником в українську політику, якщо так можна сказати. Я думаю, що всередині команди це цінили і цінують. Так? От і те, що він робив це достатньо швидко і дуже, насправді, рішуче.
Тому що там розпустити Верховну Раду, тобто зрозуміло, що це було логічно, але велика кількість керівників, напевно, побоялися. Тобто він це робив достатньо швидко, рішуче, і в принципі в нього багато моментів вдавалося. Після липневих виборів до Верховної Ради саме Богдан взяв на себе частину з розбудови партії та координації роботи президентської фракції. На регулярних нарадах ОП він наполягає, аби Рада чим швидше голосувала за всі законопроекти Банкової. Саме Богдана називають ідеологом турборежиму. Та попри цю серйозну місію, Богдан жив і несерйозної слави. Регулярно потрапляв у скандали, тролив і провокував. Просто я веселюсь, я шуткую таким чином. І фактично оголосив війну журналістам. Він така нетерпляча людина просто, якщо б ви знали. Це ж він не може, як то кажуть, іноді угомоніться. Я йому кажу, що ти постійно виставляєш в Інстаграм? Що ти за людина? Що ти в Фейсбуці? Куди ти поліз до журналістів? Чого ти з ними сваришся? Він повинен заспокоїтися. Та Богдан не заспокоювався. Після жартів із псевдозвільненням та відпочинку в Сен-Тропе – нова витівка під назвою «Зуб Богдана». Він нібито побився з головою СБУ Іваном Бакановим. Тоді і Офісу президента, і СБУ довелося спростовувати все. Він був дуже просто епатажним. Він дуже багато притягував до себе уваги. Причому робив це дуже демонстративно. Багатьом це не подобалося. Виникали якісь неприємні, знову ж таки, заяви на кшталт того, що там Зеленський працює в адміністрації Богдана президентом. Паралельно за доступ до президента змагався і помічник Зеленського. Теж давній знайомий, юрист і кінопродюсер Андрій Єрмак. Де зникає, в принципі, з орбіти, з поля зору Богдана, там з'являється Єрмак. Тобто він органічно почав заміщати Богдана раніше. І заміщав переважно на міжнародному напрямку. По великому рахунку він був міністром закордонних справ, а міністр був його замом. Виглядало це так. За даними ЗМІ, після виборів команда Зеленського не довіряла дипломатам, тож курувати і готувати міжнародні візити доручили Андрієві Єрмаку. Саме він відповідав за переговори з Росією щодо Донбасу та обміну в'язнями, готував нормандські переговори в Парижі. Вперше ми його побачили безпосередньо, це перший обмін. Єрмак з'явився в публічній площині саме під час налагодження контактів на той момент з Козаком. Ці контакти в нього залишаються. Надалі Єрмак все частіше з'являється на міжнародних візитах або в будь-який момент, коли потрібна додаткова допомога. Це і питання з Боїнгом, це і міжнародні візити, це Мадрид і зустріч з Джуліані, це останні римські канікули, скажімо, решта моментів, де зникає Оман. Увесь цей час Андрій Богдан уже майже не з'являється разом із президентом, не часто світиться на телебаченні. І тут заговорили про конфлікт між Богданом і Єрмаком. До конфлікту немає? Ні. Скажіть, будь ласка, у двох Андріїв начебто кардинально різні погляди на внутрішню політику і особливо на порядки в Києві. Я думаю, що конфлікт був, і це однозначно, і це не тільки через таємні телеграм-канали, які стали частиною нашого політикуму. Логічними виглядають переговори через Джуліані, тобто цей трикутник Єрмак-Джуліані, Кличко, тобто я думаю, що він більш ніж правдивий і реальний. Зрештою, Зеленський визнає, конфлікти в команді є, що заважає роботі, і видає указ, яким призначає Єрмака керувати своїм офісом. Одразу після призначення новий керівник заявляє, підкилимних ігор у відомстві нема, а політичний курс держави не зміниться. В пріоритеті – завершення війни на Донбасі і майбутні вибори в РПЛО. Ми з українського боку готові виконати всі домовленості, які були досягнуті, в першу чергу в Парижі. По-друге, в нас є чіткий план, що повинно відбутися для того, щоб наприкінці жовтня вибори могли відбутися по всій території України, відповідно до українських законів. Саме зближення з Росією і може стати основним ризиком роботи Єрмака, кажуть політичні експерти. Адже поки невідомо, що Єрмак обіцятиме в обмін на модифікацію Мінських угод. Я би не став робити таких гучних припущень про те, що нібито Єрмак представник там якихось проросійських сил, чи є тим більше, я не знаю, там якимось таємним агентом, якого призначили тут російські спецслужби. Тобто це все дуже добре виглядає як пропагандістська якась штука, але навряд чи відповідає дійсності.
А поки Андрій Єрмак планує більш активно працювати на місцях з очільниками ОДА і нарощувати комунікацію з депутатами. Першим індикатором комунікації зі слугами ми побачимо з'їзд партії. Він має відбутися в найближчим часом, і там буде видно, наскільки Єрмак буде ставити це в пріоритет. Насправді він, можливо, не буде так в ручному режимі, як Богдан, комунікувати з фракцією. Йому буде достатньо, наприклад, комунікувати лише з Арахамі і його заступниками. Не виключено, що перестановки в Офісі Президента – це лише верхівка майбутніх кадрових змін і в ключових міністерствах. І ймовірність того, що Андрій Богдан може очолити відомство за котою президента, теж висока. Я думаю, що Зеленський йому запропонував або запропонує точно якусь відповідальну посаду. Він, скажімо так, може бути корисний Зеленському. І більш того, наприклад, якщо вони захочуть робити якісь рокіровки, от, і, скажімо, ставити людей, ну, скажімо так, достатньо вірних собі, ну, зараз про Зеленського, я думаю, що він якраз таки на Богдана точно буде розраховувати. Ну, як мінімум, якщо він захоче зняти Авакова, то це точно може бути якраз там типаж Богдана, який зможе зайти, щоб втримати міністерство. Та поки ні сам Богдан, ні президент ситуації не коментують. Інна Томіна, Сергій Єрьомінко і Василь Мінащиков. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ну, то що тепер очікувати від Офісу Президента? Чи буде зміна політики після зміни першої особи Офісу? Це питання для наших гостей. Євгенії Кравчук, заступниці голови фракції «Слуга народу», та Ігоря Попова, дуже досвідченого політичного аналітика. Я вас вітаю, дякую, що знайшли час завітати в нашу студію. Пане Ігоре, давайте з вас почнемо. Як ви відреагували на новину про звільнення Богдана та призначення Єрмака? І чи можна тепер очікувати іще якихось змін від Офіса Президента? Відреагував з надією, тому що в кожного президента після виборів наступає період... Богдана безнадійним? А ні, але після кожних виборів кожного президента наступає період, коли він повинен віддячити тим людям, які зробили його президентом. В першу чергу це робиться за рахунок тих, хто програв вибори, але інколи за рахунок якихось інших інтересів. Але потім наступає період виганяння любих друзів, ми це бачили кількох інших президентів, і формування команди, яка вже не буде згадувати, що це ж ми тебе зробили президентом, ти наш винен, нам винен. І тоді ця команда якраз виконує реально програму президента. Будемо сподіватися, що це перехід до цього. Звільнять, я думаю, ще кількох. Перш за все тих, хто не справився. Не лише тих, кого за руку привів Богдан, він рекомендував багатьох людей, але хтось із них ефективно працює, хтось неефективно. Я думаю, що буде проведена оцінка, ми побачимо якісь звільнення і в уряді, і в правоохоронних органах. Зрозуміло. Пані Євгенія, до речі, дійсно ж дуже багато Богдан привів із собою в українську політику, так? З ним пов'язують і прем'єра Гончарука, і нашого головного прокурора пана Рябошапку. Як ви вважаєте, звільнення Богдана, воно потягне за собою як ефект доміно звільнення інших? Ну, ви знаєте, Володимир Зеленський не той президент, до якого можна привести за руку і сказати, оце хороший хлопець, призначив на посаду. Тому тут тільки по справам можна оцінювати і за якимись результатами. Я більш ніж впевнена, що зміни в уряді будуть на рівні окремих міністерств, а можливо, будуть розділені ті міністерства, які зараз існують в певному вигляді. Зокрема, вже прийнято рішення про розподіл міністерств, окремо буде міністерство ветеранів і те, яке буде займатися внутрішньопереміщеним особам та реінтеграцією Донбасу. Тому це все буде оцінюватись за результатами. І що дуже важливо, коли змінюється голова Офісу Президента, фактично це така аналітична служба патронатна, яка готує президенту різну аналітику, рішення, не змінюється глобальна політика. Адже Володимир Зеленський – це є людина, яка формує політику і формує повістку дня. І будь-який голова Офісу буде виконувати, власне, його обіцянки, тобто обіцянки президента. Пане Ігоре, як ви вважаєте, а можливий варіант, що Богдан пішов з публічної політики, але все ще буде залишатися близьким до президента Зеленського? Ну, у нас в історії вже були в політиці приклади, коли начебто є відставка, але все одно людина залишається в команді. Ми найближчим часом це побачимо, але я не думаю, що Андрій Богдан на сьогодні погодиться на посаду позаштатного радника з тим, щоб мати допуск на Банкову. Ну і знаючи психотип людини, скоріше за все, він досить довгий час проведе десь відпочиваючи від цієї нервової роботи, і навряд чи він буде боротися за якусь публічну політику чи створювати якісь політичні проекти. Зрозуміло, пані Євгенія, ви як вважаєте, ми ще побачимо пана Богдана біля вуха президента?
Я впевнена, що пан Богдан залишиться прихильником президента, буде його підтримувати, якщо президент буде потребувати якоїсь поради, але я знаю, що він уже поновив свою адвокатську ліцензію. Він дуже хороший юрист, адвокат, тому можуть бути різні варіанти. Богдана також називала людиною, що відповідала за взаємодію між Офісом президента, Кабінетом міністрів та депутатами. Так, що він... Це за посадою такі функції. Чи почав уже Андрій Єрмак вести перемовини з народними депутатами, щоб забезпечити ті голосування, які потрібні Кабміну і Офісу президента? Ну, ви знаєте, якби мене запитали одне слово, як можна характеризувати стиль управління Андрія Єрмака, то це діалог. Ми вже мали зустріч як заступники голови фракції з Андрієм Єрмаком, і на наступному тижні планується окрема зустріч з малою фракцією, я думаю, і з великою, тобто, щоб більше познайомитись, хоча це людина для нас не нова. Спитаю конкретніше, чи вистачить у нього впливу на депутатів, особистих знайомств або там методів переконання, щоб забезпечувати безперебійні голосування фракції, яка, в принципі, вже здається не такою монолітною в останні часи? Фракція, як і до цього, виконувала програму партії і програму президента, так і буде це продовжувати далі. Звичайно, зараз на повістці дня земельна реформа, і ми зараз фактично перебуваємо в інші рішення, навіть, до речі, і кадрові рішення, вони фактично заблоковані, бо ми розглядаємо 4 тисячі абсолютно ідентичних поправок від опозиції, і ми навіть звіт уряду не можемо нормально прийняти через те, що ми перебуваємо в земельному питанні. Але щодо якраз голосування по землі, у нас вже було сигнальне голосування, і фракція підтримала там 90% плюс таке рішення, бо це є наша програма. Найскандальніша тема на сьогоднішній день – це черговий скандал навколо Оману, розслідування схем. Ну, пані Євгенія, ви мені вибачте, але я думаю, що ваша відповідь, вона не буде дуже сильно відрізнятися від відповіді від коментарів Андрія Єрмака, який сказав, що воно, це розслідування повністю брехливе. Тому спитаю пана Ігоря, вам особисто вистачило от того матеріалу, що ви побачили, для того, щоб сформувати власну думку, і, власне, якою вона є? Ну, моя думка сформована не про той факт, тому що факту зустрічі в цьому матеріалі не було, факту можливої зустрічі Зеленського та Патрушева. Але я бачу, що суспільство, значима частина суспільства в це вірить, це підозрює і цього боїться. І тут лише, власне, вдала комунікація з боку президента і його команди повинна нарешті дати відповіді, за чиї гроші він туди літав, чому він туди літав, і чому було кілька версій, які суперечили одна одній. І лише правда, нехай, можливо, ця правда десь буде якоюсь соромливою або ще якоюсь, я думаю, переконає значну частину суспільства в тому, що саме так і було, а не так, як пишуть якихось анонімні джерела. Пані, щось додасте? Ну, власне, президент і Офіс президента вже відповідає, що це були власні кошти, за які Володимир Зеленський літав до Оману. І дуже важливо, ми цінуємо критику, ми цінуємо, бо вона допомагає нам стати кращою. Якісь програми розслідувань, це дуже важливо. Але коли це конспірологія, коли вона не підкріплена фактами, тоді це зовсім інша розмова. Ваша точка зрозуміла. Євгенія Кравчук та Ігор Попов відповідали на мої питання. Я вам дякую за це дуже. Ми продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговорюватимемо далі у нашій програмі. Наїзд на водіїв. Депутати готують драконівські штрафи за порушення ПДР. Як і за що каратимуть? Перші врятовані життя. Що вже змінив закон про трансплантацію і що ще треба зробити, аби дати шанс десяткам тисяч українців? Верховна Рада готується запровадити драконівські штрафи для водіїв. Суми зростуть у рази. Кого каратимуть? Та чи можна лише підвищенням штрафів зробити українські дороги безпечними? Олена Зоріна розбиралася. Часто отдыхали, старались как-то быть вместе постоянно. Середа, 5 лютого, назавжди змінила життя Олени. Чоловік Ілля вранці, як завжди, поїхав машиною на роботу, але так і не доїхав. Була лужа, перед ним притормозив спринтер большой. Машина Ілюхіна теж, а этот на Range Rover со всей дури в него въехал. Ось кадри тієї страшної аварії. Видно, як автівка загиблого від удару піднімається у повітря та її відкидає в іншу машину. Колесо мені вирвало.
бампер нет. Машину Іллі зім'яло вщент, шансів вижити не було. Я не вірила до кінця, поки туди не приїхала. Після скоєного винуватець тікає, та за півгодини його затримують. Попередньо ми можемо зробити висновок про те, що водій Range Rover не вибрав безпечної швидкості та дистанції. Він знаходився у стані алкогольного сп'яніння. В організмі винуватця знайшли 1,5 проміля алкоголю. Аварії через пиятку, перевищення швидкості або ж недотримання правил маневрування – це найчастіші причини трагедії на дорогах. Десятки тисяч порушень кожного дня в Києві. Це певна така дорожня романтика. Є терміни, що обережно порушує, котан, красавчик, як їх звучать часто. Не заздрі, тому що якщо машина, автівка дорога, наприклад, говорять, що це заздрість, коли ви звертаєте увагу на порушення. Саме тому у парламенті вкотре заговорили про підвищення штрафів у разі схвалення відповідних змін до адмінкодексу. За перевищення швидкості замість 510 доведеться заплатити вже 3400 гривень. Стільки ж за втечу з місця аварії. Також можуть на півроку позбавити права кермування. За їзду без посвідчення водія штраф може сягнути 10 тисяч гривень. У десятеро може збільшитися і покарання за їзду без паска безпеки – до 510 гривень. Стільки ж доведеться сплатити і за неправильне маневрування, перевезення дітей без автокрісла чи балачки по телефону під час кермування. За їзду на підпитку загрожуватиме до 10 200 гривень штрафу і рік позбавлення прав. А з літа замість штрафу – кримінальна відповідальність. У ДТП з постраждалими тюремного строку не уникнути, якщо навіть буде мирова з родичами. І на додачу нардепи хочуть зменшити допустимий поріг перевищення швидкості з 20 до 10 кілометрів на годину. Мабуть, років 8 підіймають штрафи за порушення правил дорожнього руху. І дійсно, вони раніше були смішними. І зараз вже вони чуттєві для автомобілістів. Але підвищення штрафів в Україні не буде підвищувати дорожню безпеку. Порушувати українці люблять, а от платити – ні. Аби побачити це на власні очі, разом з автоекспертом Владом Антоновим вирушаємо в рейд. І вже за 5 хвилин їзди бачимо перших лихачів. Зараз хтось буде точно їхати по смузі громадського транспорту. Здається, перший пішов. І ще один позаду нас. Ми його блокуємо, обережненько виїжджаємо і не даємо йому проїхати. Будь ласка, перелаштовуйтесь ліворуч. Ви бачите, одна машинка перелаштувалася вже. Мерседес поки що ні. Бачите, блимає. Проїзд смугою громадського транспорту – доволі популярне порушення, каже наш експерт. Але після ось таких зауважень лише 30% водіїв повертаються в загальний потік. Решта порушують знову і знову, бо штраф відносно невеликий. І платять його далеко не всі. Люди дуже часто не починають скандал, істерику, і вони не хочуть платити навіть ці 510 гривень за штраф за проїзд по смузі громадського транспорту. До того ж, патрульні відловлювати всіх порушників не встигають. Поліція вже їде. До слова, це та сама столична вулиця Олени Теліги, де кілька років тому в тестовому режимі встановили одну з камер відеофіксації. За кілька годин вона нарахувала штрафів на шалені суми, але далі тесту справа не пішла. Об'явили о том, що камери дозволили наповнити бюджет на 70 мільйонів. І ніхто не сказав, що камери дозволили знизити смертність на скільки це процентів. 24 мільйони доларів – саме стільки грошей потрібно для запровадження відеофіксації лише у столиці. І Київ, схоже, зробив крок до цього. Проєкт уже існує, гроші шукатимуть у приватного інвестора. Самі ж листи щастя обіцяють за рік-два. В першу чергу, де би ми хотіли розміщати ці камери, це на перехрестях в центральній частині міста. Тому що якраз не поза правилами переїзд перехрестя спричиняє 70% заторів в місті в цілому. Але юристи кажуть, не все так просто. Спочатку треба усунути законодавчі перепони, інакше навали судових позовів не уникнути. У нас є рішення ще Конституційного суду від 22 грудня 2010 ще року, яким попередня редакція закону визнана неконституційною. Чому? Тому що було встановлено відповідальність не тієї людини, яка безпосередньо скоює правопорушення, а тієї, на яку зареєстрований транспортний засіб. Це фактично те ж саме, як якщо у вас в квартирі стається вбивство,
не шукають, хто вбив, а притягають до відповідальності власника квартири. До всього, додають, автоматична відеофіксація не панацея у боротьбі з аварійністю. Якщо ми навіть поставимо камери на кожному кроці, якщо ми будемо боротися з цим самим перевищенням швидкості, але при цьому ми нічого не будемо робити, ані з пішоходами, які бігають де завгодно, ані з тими, хто не дивлячись взагалі нікуди виїжджає з другорядної дороги, ми нічого не зробимо також з аварійністю. Чому у Європі це працює, а в Україні ніяк? Можливо, тому що там не обмежуються лише штрафами чи відеофіксацією. Дисциплінувати водіїв та інших учасників дорожнього руху може знайомий багатьом відеореєстратор, якщо буде у кожній автівці. У Європі, приміром, реєстратор у машині встановлюють ще на заводі. По-перше, це привчає до закону та порядку автовласників, а по-друге, допомагає вирішити більшість спірних питань у разі ДТП. А ще в Європі є те, чого немає у нас – це невідворотність покарання. В історії Олени і її загиблого чоловіка винуватець аварії суду чекатиме на волі після затримання служителів Феміди. Попри те, що той намагався втекти, вирішили за ґратами не тримати і прав не позбавляти. Є свідчення, що вони всю ніч пили, є відеозйомки, де видно, як вони катались по місту. В ітогі від слідчого узнаю, що то його відпускають домой, дають права і дають тільки в ночне час, запрещають виходити з дому. 27-річний водій елітного позашляховика – це Родіон Мироненко. Мешкає у невеличкому містечку Таврійськ на Херсонщині. Судячи з фото, у соціальних мережах любить хороші автівки і вечірки. За інформацією наших джерел, він із сім'ї приватних підприємців. І начебто це не перша подібна аварія за його участі. Але раніше все вдавалося залагоджувати завдяки матері. Як буде цього разу – питання, якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Я буду добиватися максимально справедливого наказання, тому що я вважаю, що ніякі гроші ніколи в житті не повернуть людську життя. Найбільший козир у розслідуванні цієї справи, кажуть юристи, це відеозапис і висновки експертиз. Якщо все робитимуть відповідно до закону, довести вину буде нескладно. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник та Вадим Свиридонов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Одне з головних питань наступного тижня – чи відбудуться перестановки у Кабміні? Прем'єр Олексій Гончарук вже давно анонсує, як він це називає, посилення уряду. Планують додати як мінімум ще одного віце-прем'єра, який куруватиме роботу Міністерства економіки, інфраструктури та енергетики. Більш відверті у «Слузі народу». Там кажуть, процитую, будуть знімати декількох міністрів. Про це заявив голова фракції монобільшості Давид Арахамія. Тож, хто може залишити Кабмін найближчим часом та якого посилення справді потребує чинний уряд? Запитаємо про це у Тараса Загороднього, політичного експерта, який ще й знається на економіці. Пане Тарасе, я вас вітаю. Що ви думаєте про долю чинних урядовців? Хто з них має найбільші шанси на звільнення? Добрий вечір. Ну, ініціатива щодо зміни уряду, то більше не ініціатива самого Гончарука, тому що, судячи з усього, він цим задоволений. Ця ініціатива більше Зеленського була після відомої всім зустрічі і плівок Гончарука, і його намагання подати відставку. Йшлося одразу ж про розділення Міністерства економіки та аграрної політики, розділення Міністерства Мінінформполітики, молоді та спорту. Це означає, що там точно появляться додаткові люди. А критично, судячи з економічних показників, зростання економіки, падіння промисловості і так далі, це, звичайно, запровадження, скоріш за все, віце-прем'єра, який забере частину повноважень Міністерства економіки, тому що вона провалює все, що тільки можливо. Навіть, можливо, я не виключаю цього, що ми попрощаємося з паном Міловановим, який поки що не викликає захоплення ані у бізнеса, ані у всіх, хто причетний до економіки, своєю компетентністю. Дивимося, тиждень тому пан Гончарук мене переконував особисто, що пан Милованов залишиться на своїй посаді. Подивимось, як ви загалом оцінюєте діяльність уряду Гончарука та що саме може змінитись найближчим часом з огляду на те, що вже навіть президент Зеленський натякає, що нових та молодих міністрів треба посилити досвідченими людьми, ну, які просто розуміють, як функціонує державний апарат і що відбувається подалі від Києва, на землі, як говориться. Довго ще пропрацює цей уряд?
Ну, судячи з того, що тиск на уряд і запитання, які лунають, в тому числі від Зеленського, в принципі, плівки Гончарука якраз свідчать того, що запитання до нього особисто від адміністрації президента і особисто Зеленського досить конкретні і чіткі. Що відбувається з економікою, що відбувається з курсом і коли це, і наскільки це, наскільки довго це буде тривати. Тому що показники не радують і доходів бюджету, і зростання промисловості, і зростання ВВП. Тільки зараз Bloomberg опублікував нещодавно статистику, що падіння відбулося в четвертому кварталі, що взагалі не типово для України. Тому в даному випадку, скоріш за все, будуть подальші ротації, будуть подальші вимоги щодо посилення економічного блоку, тому що, звичайно, що уряд задоволений собою, але у нас будь-який прем'єр-міністр задоволений собою. Я не виключаю, що все ж таки навесні відбудуться ротації прем'єр-міністра, але для цього він повинен набратися сміливості, написати все ж таки заяву про відставку, тому що у нього поки що особисто є імунітет. Зрозуміло. Ну і мені цікава ваша думка про ротацію, що вже відбулася. Що ви скажете про зміну Андрія на Банковій? Що від того зміниться в управлінні державою? Ну, подивимося. Я думаю, деякий час буде дещо таке послаблення позицій. Чому? Тому що при всіх недоліках Андрія Богдана він розумів, як працює система, як працює, як треба комунікувати. А в нашій країні, знаєте, потрібно знати, як стимулювати або депутатів, або губернаторів, або всіх хто місцевих еліт для того, щоб вони все ж таки зважали і на думку і центру, ну, центральної влади, і працювали. Подивимось, наскільки вдало вдасться це робити пану Єрмаку, тому що у нього дуже багато широкий фронт робіт, тому що на додачу до міжнародного у нього додається і внутрішній фронт. А в нашій країні кожні 5 хвилин відбувається криза, і з цим треба боротися. Дякую за ці відповіді. Тарас Загородній був на зв'язку зі студією «Подробиць тижня». Політичну оцінку діяльності уряду Гончарука, а також інших подій тижня дали сьогодні в опозиції. Ось що сказав Юрій Бойко. На самом деле, с учетом того, какую программу действий мы видели на первом этапе, когда назначалось правительство, видно, что это было полкило макулатуры, без всяких конкретных цифр, какими-то просто яркими лозунгами, ничего не имеющими общего с действительностью. И мне кажется, что такой же и отчет будет. Будут очередные лозунги, какие-то призывы из серии «догоним и перегоним». Но реально анализа то катастрофа, которая произошла, ее не будет. А самое главное, они просто не понимают, что с этим делать. Поэтому наша позиция одна. Это правительство не способно справиться с экономическими проблемами. Оно должно уйти в отставку. Это очень важное событие. И подобные конференции, они являются неким таким вот катализатором для мирных процессов. Это во многих конференциях так и было. И мы рассчитываем, что будет дан позитивный сигнал для урегулирования конфликта на востоке страны, в том числе и на этой конференции. Но самое главное, конечно, это зависит от политической воли руководства страны и тех политических сил, которые сегодня представлены в парламент. Они должны проявить, мы-то за, мы будем это делать, надо, чтобы нас поддержали другие. Эти соглашения, они признаны миром как единственный путь политического урегулирования конфликта, и они обязательно должны быть выполнены. Понятно, время ушло, понятно, что изменилась ситуация, но они сыграли очень позитивную роль, когда остановили активную фазу военного конфликта, и сегодня мы должны идти по ним шаг за шагом для того, чтобы восстановить мир в стране и восстановить территориальную целостность нашей Украины. Поэтому мы считаем, что это актуально, это должно быть выполнено, это хотят все люди, и это надо делать. Політична революція у Сполучених Штатах почалася просто у нас на очах. Джо Байден, якого ще не так давно вважали основним суперником Трампа,
здає позиції. На тиждень, що минає, колишній віцепрезидент США знову не добрав голосів на праймеріс у Нью-Гемпширі. І це при тому, що на самому початку кампанії і соціологи, і преса саме Байдена називали одноосібним фаворитом. Ну, а поки вся країна намагається вгадати, як ще можуть змінитися передвиборчі долі кандидатів, партійні боси шукають гроші. Американські вибори – одні з найдорожчих у світі. Як же наповнюють політичні каси, розкаже Дмитро Анопченко. День виборів. До моменту, коли американці ще раз прийдуть на ті ж дільниці, вже щоб обрати президента, ще півроку. А зараз штат за штатом, починаючи з Айови, а тепер от і Нью-Гемпшира, обирають делегатів на партійні з'їзди. Для претендентів це момент істини, коли напряму від людей чуєш, що про тебе думають. Та час вже Трампу закінчувати. 4 роки – це забагато. Ні, нам бізнесмен якраз потрібен на посаді президента, адже країна – це ж бізнес. У Нью-Гемпширі, як бачите, в нас є вплив, бо вся країна дивиться, за кого ми голосуємо, хоча штат у нас і маленький. І це правда. Перші підсумки дуже впливають на суспільні настрої. Для Джо Байдена вони стали ударом, адже у Нью-Гемпширі політик тільки 5-й. Поступився і Берні Сандерсу, і Піту Бутеджаджу, і навіть двом жінкам – Емі Клобушар та Елізабет Уоррен. Байден навіть покинув штат, не дочекавшись підрахунку голосів. І якщо сильні позиції Сандерса ще передбачувані, то шалена підтримка просто Піта всю країну здивувала. У Бутеджича такі сильні позиції, бо він ще з літа агітує за себе, а національні медіа це прогледіли. Вони на це просто уваги не звертали. А за цей час у Піта з'явилась сильна група підтримки. Причому є ті, хто повірили в нього настільки, що до справжніх сімейних драм дійшло. У цьому барі Донна Болдуін зустрічається зі своєю дочкою Джоселін тільки тому, що репортери попросили. Це їхня перша розмова за кілька місяців. Перестали спілкуватися, коли з'ясували, що Джоселін за Піта вирішила голосувати, а матуся – палка прихильниця Трампа. Я раніше за республіканців голосувала, а тепер віддам голос за демократів, оскільки схвильована кліматичними змінами, тим, як це на всю планету впливає. А для мене вся ця маячня про кліматичні зміни та інше не потрібна. Я цікавлюсь тим, що зараз відбувається, а не через 15-20 років, буде чи не буде. Я живу сьогоднішнім днем, тож сьогодні життя і має бути заможним. Для симпатиків республіканців все просто, жодних сумнівів, Трамп без варіантів. Що цікаво, з розмов з людьми стає зрозумілим, якщо демократи і прагнули через імпічмент зменшити шанси президента лишитися на другий термін, то, схоже, помилилися. Спроба у рік виборів забрати в громадян право самим вирішувати, хто державу очолить, розлютила багатьох і змусила саме Трампу співчувати. 3 роки його намагалися усунути з першого ж дня. І зараз заколот просто якийсь організували, просто під кінець першого терміну. А мені цікаво побачити, що далі буде. Вибори цього року будуть люті, які жорстокі, але щось мені здається, що навіть ті штати, які ніколи не були за Трампа, віддадуть за нього голоси. Ви, мабуть, звернули увагу. Серед прихильників Трампа складно хоч когось знайти без його символіки. Пересувні вусики з політичною сувеніркою на кожен мітинг приїздять. Який Трамп президент, оцінки, звісно, різні. Але маркетолог він хороший. Червоні кепки, дизайн яких президент особисто затвердив, на кожному другому. А ще в моді картонні фігури у повний зріст і футболки, для яких штабна креативна команда постійно вигадує нові написи, обігруючи передвиборче гасло про Америку, яку він знову зробить великою. Трамп 2020. Продовження. Змусимо лібералів знову плакати. Щоб зрозуміти масштаби політичного мерчендайзингу, варто зайти у White House Gifts – сувенірну крамницю номер 1 в Америці, яка розташована просто через дорогу від Білого Дому. Тут безліч всього – від магнітиків та відкривашок із Трампом до мила для рук від президента. Як підтвердження тези, що поганого піару не буває, і красиві ляльки Трампа, і жартівливі, випущені після зустрічі з Кім Чен Ином. Червоні кепки – це те, що ми більше всього продаємо. І шоколадки, вірте цьому чи ні, але вони цього року навіть популярніші за кепки. Просто хід продажу. Втім, хочеться солодощів від Трампа. Більшість товарів – офіційні сувеніри, тобто їх випускають кандидати. І це найкращий спосіб зібрати гроші для кампанії. Адже маркетологи з'ясували, ті, кому шкода пожертвувати політику $50, спокійно віддають утричі більше за якусь річ. Причому дарувати щось кандидатам забороняє закон, можна тільки продавати. І продають, здебільшого в інтернеті.
У команди Байдена бестселером стали ось такі чашки. Вони спершу $25 коштували, та їх розкупили так швидко, що довелося ще одну більшу партію замовляти. І зараз на них навіть ціну знизили. Сенаторка Емі Клобушар, а її електорат здебільшого у Північних Штатах, розробила тепле худі. Модель і чоловікам, і жінкам пасує, і успіх, якого навіть знамениті дизайнери не бачили. А найпопулярніша жінка серед кандидатів Елізабет Ворен тепер у книжках-розмальовках для дорослих. Її прихильникам так пропонують від політичних новин про Трампа заспокоюватися, взяти кольорові олівці до рук. Цифр цього року ще немає, пік продажів попереду, але Сандерс навіть 2016-го, коли не прийшов до фіналу перегонів, зібрав $16 мільйонів на сувенірці. Трамп і того більше. За два перших роки президентства лише на кепках і майках виручив понад $20 мільйонів, тож цього року точно подвоїть цю суму. Оскільки попит вже зараз великий і з кожним політичним скандалом лише зростає, всі хочуть щонебудь на пам'ять. Співробітники кажуть, весь час приносять сюди нові чашки, їх постійно розбирають. Ну, а ще ось такі вітальні листівки від самого Трампа. З днем народження! Вам я ніколи не скажу звільнено, лише вас найнято. На те, що країна поки йому самому не скаже «You fired, вас звільнено», сподівається і особисто Трамп. І поки його противники на праймеріз між собою б'ються, він агітує за себе не тільки на мітингах чи з телеекранів, але і з полиць. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Володимир Зеленський оголосив кінець епохи ямкових ремонтів. Та чи можна в нас будувати дороги без корупції? І як позбавитись тих королів автодору, які звикли заробляти мільйони саме на постійних халтурних ремонтах трас? Спитаємо про це міністра інфраструктури України Владислава Криклія у наступній частині нашої програми. Ні дорожнім латкам. Зеленський оголосив кінець епохи ямкових ремонтів. Та чи можна у нас будувати дороги без корупції? Перші врятовані життя. Що вже змінив закон про трансплантацію і що ще треба зробити, аби дати шанс десяткам тисяч українців? Навар на романтиці. Як День Святого Валентина перетворився на свято для бізнесменів? І скільки їм вдається заробити на почуттях? Ви дивитесь подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Українські дороги можна впізнати одразу. Мабуть, у нашій країні автошляхи найгірші у Європі. Майже 90% із них потребують ремонту, і це ще м'яко сказано. У багатьох місцях від доріг залишились хіба що напрямки та позначки на мапах, мовляв, ось тут має бути дорога, а є лише згадка про неї. Як це змінити та чи виграє чергова влада війну з деградацією доріг та корумпованими королями автодору? Тему продовжить Руслан Сміщук. Вибоїна завдовжки 5 кілометрів. Такими ось знаками-попередженнями рясніють майже всі траси Кіровоградщини. Це область, де дороги не просто погані, а, мабуть, найгірші в країні. Тутешні траси не потрібно ремонтувати, їх потрібно перестеляти, бо ямкові ремонти та засипання проваль піском, що тут періодично роблять, можуть хіба що підлатати чийсь бюджет. Це траса Н-23 веде від Кропивницького до малої батьківщини президента Кривого Рогу. Капітального ремонту не бачила щонайменше років 20. Водії вже охрестили цю трасу 120 кілометрами пекла. Вправні водії долають її за 3 години, новачки і їхати сюди бояться. Бачив на Луні пейзаж, от приблизно такий же траса Кривий Рог Кіровоград, точно такий. Їхати невозможно. Може улетіти в квіт там, або ще щось, дуже небезпечно. Їздити по нашим дорогам в Україні, по всій, мабуть. Після Європи, коли заїжджаєш в Україну, як будто в Зімбабве приїхав. До речі, порівняння з Зімбабве геть необразне. У світовому рейтингу якості доріг Україна посідає почесне місце у хвості, поруч із африканськими країнами. Зрештою, як і в іншому рейтинзі, рівня корупції.
крадуть на ремонті доріг стільки ж, скільки існує незалежна Україна, причому за різними усталеними схемами. Приміром, можна обрізати асфальтне покриття на кілька сантиметрів і покласти в кишеню мільйони. Або, як от у Харкові, перепродати по колу через низку фірм прокладок, зняти під час капремонту асфальт. Загальні збитки від цієї оборудки складають понад 6 мільйонів гривень. Це розтрата в особливо великих розмірах. Санкція статті передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Схема така. Під час ремонту доріг знімали верхній шар. Залишалася асфальтобетонна крихта, так званий гранулят. Так от його чиновники департаменту перепродували своїй фірмі за безцінь, у п'ятеро дешевше за ринкову ціну. А далі фірма перепродувала асфальт уже за реальною вартістю. Гралися довгих 3 роки, допоки 6 чиновникам Харківської міськради не оголосили підозру. Начальник департаменту будівництва втік за кордон. А от його заступник Ігор Київський з електронним браслетом ходить на судові засідання. Провину свою не визнає, говорить, хоч і підписував акти виконаних робіт, та ціну не визначав. Різницю, яку якоби мені інкримінують, ціна вказана, ну, от є первичний матеріал, скажімо так, стіл, да, грубо говоря, і обломки від стола стоять одну і ту ж ціну. Як таке може бути? А його адвокат йде ще далі, каже, підозрювані чиновники діяли в інтересах міста. Понад 15 років зазначені відходи утилізувалися. Проте департамент знайшов змогу обернути на благо міста зазначене сміття та наповнити бюджет міста Харкова. Ще одна золота жила дорожніх корупціонерів – це його величність, ямковий ремонт. Через це діряве сито просіяло, напевно, мільярди бюджетних гривень. От як у нас ложуть асфальт. Отлично, льод вичерпали, закидали нанотехнології. І вон далі ложуть. Об'єктивно порахувати, скільки коштів пішло в ями на дорогах, а скільки в ями корупційні, дуже важко, особливо коли ремонтують так. Вон воду вичерпуємо, все як має бути. Корупція – одна із головних причин того, що майже 90% українських доріг потребують ремонту. Загалом у нас понад 170 тисяч кілометрів автошляхів, 46 тисяч – це міжнародні, національні та обласні. Ще 3/4 – шляхи місцевого значення. На те, щоб їх капітально відремонтувати, потрібно близько 3 трильйонів гривень. Це більше, ніж річний бюджет нашої країни. Тут немає ямок ніяких. Тобто ми спокійно прийшли. Так, і з жартами президент уперше прийшов в «Укравтодор». Цього тижня там говорили про плани на цей рік. Як і щороку, обіцяють грандіозний ремонт. Поновити мають 4 тисячі кілометрів шляхів. На все виділять понад 85 мільярдів гривень. Ще один амбітний план – покласти край ямковому ремонту. Довгі роки у нашій країні існував так званий дуже успішний стартап, завдяки якому деякі чиновники побудували собі не один маєточок. Цей стартап називається «Ямковий ремонт». Він повинен піти у минуле. Піти в минуле, але не цього року і навіть не наступного. Про це кажуть і експерти, і, власне, самі автодорівці. К сожалению, отказаться от ямочного ремонта Украина еще несколько лет не сможет, потому что если прекратить проводить ямочный ремонт, то уже в этом году тысячи населенных пунктов в разных областях, но преимущественно сел, останутся без автомобильного сообщения, без дорог, по которым хотя бы можно проехать. Але, звичайно, мета така в нас є, що якщо відбувається капітальний ремонт дороги, звичайно, не буде. І по мірі того, як буде дорога відремонтовуватися, капітальний ремонт, доля ямкового ремонту, вона буде зменшуватися. У самому ямковому ремонті, якщо, звісно, це дійсно ремонт, а не корупційне сито, нічого страшного немає. Приміром, ось так виглядають німецькі дороги після ямкового ремонту. Найголовніше тут контроль, щоб унеможливити зловживання, як і взагалі під час будь-яких дорожніх робіт. На всіх великих проєктах будівництва, як ми обіцяли, цього року будуть залучені додатковий технічний нагляд. Це незалежний, реальний технічний нагляд. Це будуть закордонні компанії, які будуть нести юридичну відповідальність за цю послугу, за цю функцію. Друге, ми запроваджуємо фінансове покриття гарантійного періоду. Тобто частина грошей за контрактом блокується. Якщо після введення в експлуатацію з'являються якісь недоліки, ці гроші спрямовують на їхнє виправлення. Та
Та поки у Києві посадовці обіцяють великий контроль і великий ремонт тисяч кілометрів доріг, жителі Дубіївки на Черкащині благають привести до ладу лише кілька кілометрів шляху. Через село пролягає транзитна траса, тому потік вантажівок і легковиків тут спочатку розбив дороги, а потім і тротуари. Від фур люди захищаються як можуть. Хтось огороджує паркани шинами, хтось гіллям. А діти, машини фігурують і по тротуару скрізь. А як дітям іти в школу? Взагалі діти не можуть вийти на тротуар, тому що поприлеглі. Виконано роботи з ліквідації ямкового обсягу 346 квадратних метрів. Роботи продовжуються. На самому ділі роботи ніякі не продовжувались і не робилися. Ми самотужки собирали кошти у підприємців і в людей складалися. Відремонтували частково дорогу, хоча б воно нам не по силі. Чиновники обіцяють, що навесні все відремонтують. Ну а селяни кажуть, якщо чиновники знову збрешуть, барикадами перекриють дорогу. Бо так жити не можна. Руслан Смещук, Олена Бринза, Світлана Шекера та Стас Кухарчук. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Тепер усі питання про дороги поставимо урядовцю. Владислав Криклій, міністр інфраструктури України, наш гість сьогодні. Пане Владиславе, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Добрий вечір. Уряд, в якому ви працюєте, ну, відверто, далеко не перший уряд в цій країні, який обіцяє навести лад на дорогах. От поясніть мені, будь ласка, глядачам, чому саме вашому уряду ми маємо в цей раз повірити? Що ви плануєте робити з українськими дорогами? Ну, перш за все, хочу розпочати з того, що наш уряд має зовсім інші можливості. Оскільки у нас зараз такий магічний трикутник влади, це президент, його офіс, Верховна Рада і уряд. У нас повна взаємодія, повна підтримка. І саме тому ми робимо все для того, щоб слова і діло не розходилися і все виконувалося. Ну, навіть в той короткий проміжок часу, коли ще там до зимового періоду, ми продемонстрували, власне, як може відбуватися будівництво доріг, коли є політична воля, коли є бажання, і ніхто не робить ніяких дурниць. Так, для прикладу, ми побудували дорогу життя Маріуполь-Запоріжжя 134 кілометри протяжністю за 68 днів. Тобто 2 кілометри на добу. Ну, це абсолютний рекорд по темпу будівництва. Ну і, власне, подібне темпу будівництва ми будемо демонструвати вже навесні, коли розпочнемо велике будівництво, програму президента України Володимира Зеленського. Давайте конкретніше про це велике будівництво, тому що у нас цих доріг життя, дорогами життя, можна називати будь-яке направлення, як то говорять в Україні. Які дороги будуть відремонтовані цього року? Скільки кілометрів? Назвіть, будь ласка, там, можливо, назви цих трас. І скільки грошей на це піде? Якщо дороги, почну, напевно, з загального і перейдемо на конкретні траси. Ну, перш за все, у нас теж, чому обіцянки не будуть виключно словами, а вони будуть втілюватися в життя, у нас рекордне фінансування на будівництво доріг. Це понад 85 мільярдів гривень, це дорожній фонд, це також гарантії під державне запозичення, які Верховна Рада підтримала, і на Укравтодор він зможе залучити це фінансування. Ну і також ми ще очікуємо там, можливо, додаткові ресурси, в тому числі міжнародні фінансові організації, гроші і фінансування яких раніше вкрай погано використовувалося. Наша мета фактично з'єднати, зшити всю країну і схід-захід, і північ-південь, щоб можна було гарного якості дороги, і це все наша амбітна мета на 2020 рік. Загалом ми маємо побудувати, відремонтувати, і мають бути гарної якості понад 4 тисячі кілометрів доріг. Ну, власне, для цього, ще раз повторюсь, фінансування передбачено. Першочергово, які траси будуть будуватися? Траси, які будуть, це в напрямку Харкова, по-перше, Дніпро-Решетівка серед великих доріг, також Северодонецьк, Станиця Луганська, Миколаїв-Кропивницький, Миколаїв-Кривий Ріг-Кропивницький, також по львівському напрямку, Львів-Стрій, Львів-Мукачево, ось у мене теж, і Олександрівка-Миколаїв. Ви вже придумали, як ви будете захищати оці 85 мільярдів рекордні гривень від тих королів Укравтодорів, які роками вже звикли наживатися і красти на цих ремонтах мільйони гривень? Ну, по-перше, ми вже звільнили тих одіозних панів, які там будували по 100 метрів дороги, знаєте, фрагментами будували дороги України, а ми будемо не оцими там пазлами, лоскутками будувати, а власне там цілими великими ділянками, оті дороги, які я щойно переховував. Ну, там їх просто заново потрібно будувати. Ну, немає дороги, цих ділянок менше, ніж там 50-60 кілометрів. А є навіть траси, от, наприклад, там
зараз кажу, Стрій-Знам'янка 278 кілометрів протяжність. Ну, тобто це великий шматок дороги, який фактично там з'єднає там, через себе там, обласні районі. Якість цього будівництва, як ви будете перевіряти та гарантувати? По-перше, у нас ямкового ремонту ми його мінімізуємо, тобто зрозуміло, що він там лишається. Але він буде в межах 20%, які там передбачаються, тобто пропорція 80% – це капітальне будівництво і поточне середнє. І, до речі, від поточного середнього ми теж поступово, там, перехідний період, і буде все зменшуватися, більше капітального будівництва. Ну і 20% – це утримання, і в тому числі підрядчики гривні будуть відповідати за неякість? Обов'язково. Більше того, ми будемо все більше і більше передавати на експлуатацію дороги до підрядних організацій, а не до облавтодора, які, по-перше, збиткові, по-друге, там теж чимова корупція панувала. Ну, а по-друге, у підрядника з'являється там, ну, неймовірна мотивація, бо він будує, він потім має її експлуатувати, відповідати за нею гривнею. І, власне, тут пряма мотивація одразу будувати якісно і відповідально, щоб потім не нести за це фінансові збитки. Дай Боже, ви побудуєте ці гарні дороги, але тут прийде одвічна проблема і головний біль для наших доріг – це перевантажені фури, які вам знову розіб'ють ці дороги. Що робити з цією проблемою? Як в Європі платити штрафи наші перевізники не будуть? От я вам обіцяю, вони радше прийдуть до вас під кабінет і будуть вас пікетувати. Що робити? Знаєте, ми проводили якраз на тижні нараду за участі під головуванням президента і прем'єр-міністра в Укравтодорі теж говорили про це. У нас фактично є три війни на дорогах. Перша – це війна з будівництвом, там, де, звісно, як ви зазначали, там у нас і тендерна мафія, і тендерні тролі, і будівельні компанії, які там об'єднувалися в різні такі злочинні угруповання, і з цього наживалося. Друга проблема – це війна на дорогах з перевантаженнями, тому що це руйнація дорог постійна. І, тобто, знаєте, таке замкнуте коло, скільки не будуй, завжди вони руйнуються. Ну і третя – це війна на дорогах, власне, за життя громадян, тому що безпекові заходи вони не втілювалися, там саме фото-відеофіксація автоматична, інші безпечні елементи доріг. Ну і тому ми втрачали там на дорогах значно більше людей. Як з усім цим боротися? Як ми з цим будемо боротися? Це, по-перше, автоматичні комплекси з перевантаження. Тобто, щоб не інспектор приймав в ручному режимі рішення, хто там перевищив це перевантаження, хто не перевищив. А це буде автоматичний комплекс, а інспектор буде сидіти на бек-офісі, і це все буде в комп'ютерному режимі фіксуватися. Тобто вилучити фактор людини, яка може брати хабар. Фактор людини буде мінімізований, ну, тобто на 100% вилучити неможливо, але він буде мінімізований. І ми маємо таких комплексів до кінця цього року від 25 до 50 розмістити по Україні. І переважно це, звісно, що в південному регіоні, там, де найбільше навантаження, там, де їдуть порти. Крім цього, ми хочемо, звісно, розвантажувати ще дороги за рахунок розвитку річкового транспорту. І я очікую найближчим часом, що закон буде прийнятий про розвиток внутрішніх водних шляхів. А я нагадаю, що кожна мільйон тонн, які переходять з доріг на річку, це протягом 4 років до 1 мільярда гривень економії від руйнування доріг. І те ж саме стосується залізничного сполучення, тому що, на жаль, у нас припортова інфраструктура залізнична, вона була вкрай занедбаному стані, і порти фактично могли забезпечувати тільки через залізничне сполучення приблизно 50% свого обсягу. Порти дійсно, вони входять і в вашу зону відповідальності. Ось нещодавно уряд вирішив їх віддати у концесію. Вже вас почали критикувати, що ви віддаєте дуже гарний актив, що може приносити гроші іноземним іноземцям. Дуже коротко, можете прокоментувати це. Стосовно гарних активів, ну, для розуміння. Ми віддаємо, зараз пройшли конкурси двох концесійних портів. Це Херсонський морський торгівельний порт і порт Ольвія. Херсонський. Ми отримаємо інвестиції в інфраструктуру понад 300 мільйонів гривень від інвестора. І мінімальний фіксований концесійний платіж 13 мільйонів гривень. Для розуміння, в минулому році це було там 14 мільйонів гривень збитків. Збитків? Так. Да. Порт Ольвія ще більш такі, знаєте, цифри шокуючі в позитивному сенсі. Виграла компанія з Катару, це там приїздив міністр інфраструктури їх, там емір теж має наміри приїхати до України, і вони взагалі зацікавлені в інфраструктуру вкладати. 3,4 мільярди гривень інвестицій в інфраструктуру, це абсолютний рекорд от, від одного інвестора, який заходить. І мінімальний платіж, тобто це дохід, який гарантовано буде отримувати держава, 82 мільйони гривень на рік. Для розуміння, в 2019 році державне підприємство «Ольвія», морський торгівельний порт, заробило 6 мільйонів гривень. Тобто майже у 16 разів
Вони вже готові більше платити, ніж ми. Не знаю, можливо, це вихід, заробляти хоч щось за допомогою іноземців, поки ми самі не можемо дати ради, тому що чим володіємо. Дякую вам за цю розмову. Владислав Криклій, міністр інфраструктури України, відповідав на мої питання. Ми з вами продовжуємо. Нарешті це сталося. В Україні запрацювала система трансплантології. Уперше за 15 років у нашій країні пересадили серце. З бюджету виділили гроші на 100 операцій, визначили мережу лікарень, де їх робитимуть. Одна з них, до речі, в маленькому містечку Ковель на Волині. І все це дає шанс на порятунок сотням, якщо не тисячам людей. Звісно, це лише початок, і попереду ще багато роботи. Потрібно запустити і реєстр донорів, і взагалі змінити ставлення людей до донорства. Та повторюсь, трансплантологія вже запрацювала, і вже є перші результати – це врятовані життя. Богдан Вербицький, далі. Тепер ти чувствуєш, що ти живий. Нагору, ну, нелегкий такий підйом був. Ці кадри підйому на Гуверло нам показує Ірина Заславець. Дівчина свого часу перемогла рак. Нині Іра – відома волонтерка і засновниця Всеукраїнської платформи донорства. Минулої осені вона та десятки людей з пересадженими органами пішли в гори. З яким настроєм? Що би сказали зараз людям, які вас побачать? Завідуйте! Вони піднялися на найвищу точку країни, аби своїм прикладом підтримати донорство та розвиток трансплантології в Україні. Бо більшість людей з цієї групи отримали шанс на життя не на батьківщині, а за кордоном. Привал! Ми класно! Це пацани із серцями індійськими. 5 було з пересадженим серцем, 9 з пересадженими печінками, і решта із 27 були з пересадженими нирками. Частина – це ті, хто трансплантувалися в Білорусі, тому що лише в Білорусі, так? Нашим українцям пересаджують нирки і печінки. І таких операцій в Білорусі провели більше 4000. Це майже річна потреба трансплантації України. У нашій країні пересадок зробили в рази менше. Тільки 2018-го білоруси заробили на українцях 7,5 мільйонів доларів. В Україні про прибутки навіть мови нема. Хоча офіційно трансплантація в Україні працює ще від 1999-го. Та система виявилася паралізованою. От ви заходите в нову квартиру. З вами є діти, яких вам треба нагодувати, вам дають ложку і кажуть, вам дозволено готувати. У вас немає плити, у вас немає продуктів, у вас немає іншого посуду, у вас немає грошей, щоб це купити. У вас є ложка і вам кажуть, можна. А потім запитують, так чого ви не нагодували? Уся проблема в законодавстві, точніше в його відсутності. Старий закон уже не працював, новий і ще. Донедавна за трансплантацію лікарям загрожувала навіть кримінальна відповідальність. Результат виявився плачевним. Розвиток цілої медичної галузі загальмовано. Не було системи посмертного донорства. Можливою стала лише пересадка органів від рідного донора. Тож сотні людей, які не мали можливості зробити операцію за кордоном, у тій самій Білорусі, просто помирали. Беруть голки, підкалують руку, і там є такі, ну, від апарату веде такі, коротше, трубки. Так маленька Діана розповідає про гемодіаліз – важку процедуру, на яку приречені сотні людей з хворими нирками. Дівчинці робили гемодіаліз тричі на тиждень. Пересадка нирки була необхідна терміново. Донором погодилася стати бабуся. Я без вагань пішла і пройшла аналізи. І коли сумісність підтвердилася, то я дуже зраділа. Трансплантацію дівчинці зробили буквально півтора тижні тому в інституті Шалімова. Торік тут провели половину операцій з пересадки в Україні. Більше 60. Зараз готові робити втричі більше. Але питання полягає в донорському матеріалі. Потрібна розробка відповідної державної програми з відповідним фінансуванням для того, щоб ми в повному обсязі могли отримувати відповідний анатомічний матеріал, донорський орган для проведення трансплантації. Операцію Діані зробили безкоштовно завдяки ухваленому закону про трансплантологію. Тож процес нарешті зрушив з мертвої точки. З бюджету виділили 112 мільйонів. Їх розподілили на 10 лікарень. Цього, за рахунками МОЗ, має вистачити на сотню трансплантацій. Нарешті держава порахувала, скільки коштує ця операція. Серце 550 тисяч гривень, тобто понад півмільйона, нирка десь 350, печінка 850. Для порівняння, та ж печінка у Білорусі коштуватиме 3 мільйони гривень, серце більше 2. Тож на лікування за кордоном в українському бюджеті закладали грошей більше, ніж на розвиток трансплантології вдома. Та зараз перші 112 мільйонів нарешті почали освоювати. Через пару хвилин, я думаю, ми будемо брати серце вже.
Це кадри підготовки до операції з пересадки серця. Трансплантацію проводять спільною бригадою у лікарні волинського містечка Коваль. Керує процесом Борис Тодуров. Донором органу став чоловік з відкритою черепною травмою. Дозвіл на трансплантацію дали його родичі. Рахунок йшов на години. В цей момент лежить пацієнт на столі, в грудях якої, в якого серця немає. Він під'єднаний до апарату штучного кровообігу, і на моніторі поряд із пацієнтом просто лінія така, да? Ниточка натягнута, тому що пульсу немає, серце всередині не б'ється. 30-40 хвилин магії, і на моніторі з'являється кардіограма. Надскладна операція триває 2,5 години. Результат у прямому сенсі на обличчі. Усмішка. Заходіть, приглашаємо на кофе. Першу пересадку серця в Україні після 15-річної перерви провели 25 грудня, другу – 3 лютого. Обидві – в Ковалі, після чого пацієнтів перевезли до Києва на реабілітацію. Прекрасно спортом займаюсь. Хожу, каже, утро. 1,5-2 кілометри. Це Василь Міговка. Чоловіку 55. Проблеми із серцем у нього виявили 5 років тому, після невеликого кашлю. Пізніше виявили, що цей буденний симптом – прояв серйозного діагнозу. В народі його називають бичаче серце. Це коли орган збільшений у кілька разів. Далі все за традицією. Здавалося б, безнадійне очікування. Ну, за 5 часов до операції. Я случайно їхав на Білу Церкву до своїх дітей із Закарпаття. Мені дзвонок іде. У поїзді син дзвонить старший, що так і так є серце. Чоловік поїхав разом із сім'єю до Ковеля. Приїжджаємо з сином старшим до Ковеля. Супруга не пускає, син, дочка не пускають, держать у машині. Я вискакую, вириваюсь і бігом до врачів. Ну, перший раз за 15 років робити операцію – це ризиковане діло. Ілі да, ілі ні. З паном Василем ми спілкуємося в коридорі Інституту серця. Ось там, лівіше, палата 16-річного Євгена. Хлопець ще тільки чекає на пересадку. В палаті читає книжку про хлопчика з механічним серцем. Минуло літо, моє серце зупинилось на 3,5 хвилини. На початку розмови хлопець розповідає нам про свої мрії – отримати нове серце та познайомитися з Борисом Тодуровим. Привіт. Все отлично, вроді. Ми готуємося до серйозним зміненням в житті наших пацієнтів. І дуже сподіваємося, що ті люди, які сьогодні на листі чекання, це в більшості своєму молоді люди, получать можливість вижити. Та коли здійсниться головна мрія Євгена, поки невідомо. Він в листі очікування, а ми спускаємося на 3 поверхи нижче. Скажи, тобі зараз трошки краще, ніж було зранку? Тут, в реанімації, 13-річний Богдан Хорульський. Хлопчик теж чекає на серце, але спочатку на механічне, аби мати змогу дочекатися трансплантації. Зробити її зараз неможливо. Стан хлопця критичний. Він 2 рази у грудні знаходився в реанімаційному відділенні. Проблеми з серцем у Богдана почалися після звичайного ГРВІ. Вірус дав такі серйозні ускладнення, що хлопчика зупинилося серце. Єдиний шанс – термінова операція. 5 з лишком мільйонів гривень. Для мене уявити я навіть не можу, скільки це грошей. Навіть кожна гривня, яку людина зможе перевести, це малесенький круг. Наразі не зібрали навіть половини. Перевести гроші можна на сайті Інституту серця чи за реквізитами. Лікарі запевняють, Богдан – боєць і дочекається механічного серця. А вже пересадку людського чекатиме значно менше, ніж зараз. Адже система трансплантації таки набирає обертів. У квітні мають нарешті запустити реєстр донорів. Богдан Вербицький, Геннадій Нікієнко та Володимир Дєдов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Хоча Верховна Рада цього тижня і не працює у форматі пленарних засідань, це не означає, що жодної діяльності у депутатів немає. Цієї середи відбулися парламентські слухання щодо протиракової боротьби в Україні. Онкохвороби – одна з найбільших проблем нашого суспільства. Ми посідаємо 2-е місце у Європі за темпами поширення раку. Щороку втрачаємо десятки тисяч життів, які могли б врятувати, якщо б в Україні була створена нормальна, хоча б на середньому європейському рівні, система боротьби з онко.
Урядовці і депутати, які зібралися у Верховній Раді, обговорили, якою має бути стратегія держави, щоб зменшити темпи поширення хвороби та смертність, та що треба зробити, аби діагностика раку на ранніх стадіях не була таким рідкісним явищем, яким є тепер. Спитаємо про це нашу гостю Ірину Сисоєнко, голову Офісу реформ Академії медичних наук України. Пані Ірино, я дуже радий вас вітати і дякую, що знайшли час і завітали до нас. Пані Ірино, що конкретно можна зробити, щоб змінити нинішню ситуацію із поширенням раку в нашій країні? Які рішення потрібні з боку держави? Зрозуміло, що це мають бути якісь системні рішення, такі, ну, переламні, так би мовити. І ще одне питання. Як можна змінити ставлення людей до проблеми раку, щоб хоча б люди самі не забували про свої якісь медогляди, бо без ранньої діагностики зрозуміло, що подолати цю недугу ми не зможемо? Так, дуже важливо, що ви піднімаєте цю тему, тому що онкологія є причиною смерті, яка на другому місці для українців. І щороку ми про це говоримо, але, на жаль, зміни в системі охорони здоров'я з приводу боротьби з онкологією дуже такі низькі. Тож, відбулись парламентські слухання в парламенті, і я дуже розраховую, що ці парламентські слухання стануть основою для безпосередньо державних кроків по боротьбі з онкологією. Перше, дуже важливо прийняти на державному рівні загальнонаціональну державну програму по боротьбі з онкологією. Що має бути? Має бути безпосередньо впроваджені система ранньої діагностики онкології. Тому що лише в Україні онкологія є смертельним вироком. В той же час ми знаємо, що в Європі онкологія – це є однією з хвороб, яка лікується, як будь-яка інша хвороба, і після лікування люди ще багато років живуть. Тож питання ранньої діагностики, скринінгові програми, підвищення кваліфікації сімейних лікарів, щоб вже на первинній ланці була можливість виявляти захворювання. І саме головне – це кошти. Кошти, тому що сьогодні люди не йдуть навіть на ту діагностику, яку можливо зробити, лише тому, що вони бояться, що якщо, не дай Боже, буде щось виявлено, то де взяти кошти, це щоб потім лікувати ту онкологію. Тому все це відбувається вже на останніх стадіях, виявляється навіть ця хвороба, тому що є оцей страх, страх відсутності коштів, і держава не забезпечує фінансування. Середня вартість лікування онкологічної хвороби – це десь середня 100 тисяч гривень. І ці кошти ми бачимо, що сьогодні люди з останнього виносять з домівки, продають майно, щоб рятувати життя себе або своїх рідних. Тож держава має в першу чергу розуміти потребу фінансову і робити все можливе, щоб знаходити ці кошти і щоб оплачувати і лікувати онкологію за державні кошти. Мають впроваджуватись інноваційні медичні технології, сучасні лікарські засоби. І те, що є зараз, про це ми також маємо говорити, це є правдою, яку ми не маємо скривати, це корупція, яку ми маємо подолати в медичних онкологічних закладах, яка існує в Україні, коли лікарські засоби, які поставляються за державні кошти, продаються пацієнтам, що вони мають безоплатно і віддаватись пацієнту. Це дуже важливі першочергові кроки. Зрозуміло. Ну, нарешті в Україні запрацювала система трансплантації. Але ж це тільки, погодьтеся зі мною, початковий етап відновлення, ну, побудови цієї системи. Чи не виявиться так, що після цього початкового етапу далі нічого не буде? Тобто держава на цьому і зупиниться. І ще одне пов'язане питання є на сьогоднішній із цим питанням. На сьогоднішній день держава витрачає за лікування наших пацієнтів на трансплантацію, витрачає грошей, більше за кордон віддає, ніж на операції в Україні. Як з цим боротися? Як швидко можна це змінити? Так, я вважаю, що процес трансплантації в Україні нарешті запущений, і я вірю в те, що він не зупиниться. По-перше, створена законодавча підґрунтя для цього в парламенті колишнього попереднього скликання був прийнятий основний закон. Зараз діючий парламент допрацював певними змінами. І законодавче підґрунтя для розвитку трансплантації повністю існує в нашій країні. Тепер важливим є що? Важливим є державне фінансування, забезпечення медичних закладів, медичним обладнанням. Це безпосереднє відділення реанімації. Мають мати медичне обладнання, яке діагностує кровообіг головного мозку, яке може зафіксувати смерть
головного мозку і таким чином формувати можливість донорства для людей, які потребують трансплантації. Також трансплантацію мають робити в медичних закладах, не лише в тих, яких вона зараз відбувається. Це інститут Шалімова, інститут серця. Вже відбулись перші операції в Ковільській районній лікарні, а трансплантації, операції з трансплантації мають з'явитись і в інших медичних закладах по Україні. Але ж потрібно тоді відновити школу трансплантологів, збудувати її заново? Скільки це може зайняти часу? Для того, щоб робити операції з трансплантації, це хірурги, які протягом 4 місяців проходять додаткове навчання, підвищення кваліфікації. Такі вже курси навчання відбуваються, і важливо, щоб кількість хірургів таких збільшувалась. Далі це навчання трансплант-координаторів, які мають працювати з державною інформаційною системою і спілкуватись з родичами. І саме ключове, має відбуватись національна інформаційна кампанія про трансплантацію, щоб люди розуміли, що після смерті їх органи можуть врятувати життя іншим людям. Тож загальнонаціональна стратегія, інформація, щоб перші особи держави, щоб публічні особи сміливо говорили про те, що трансплантація важлива для нашої країни. Самі ставали донорами, підписували відповідні документи. Так. Зрозуміло, дійсно, у нас відношення у населення до трансплантації, воно ще таке досить туманне розуміння, що це таке. Ви нещодавно очолили офіс реформ Академії медичних наук. Яких реформ, на вашу думку, потребує ця академія? І найголовніше, як це відобразиться на пацієнта? Так, ви знаєте, я вважаю, що Національна академія медичних наук має зараз приймати активну участь в усіх питаннях реформи системи охорони здоров'я. Медики, які працюють в інститутах Академії медичних наук, мають високий професійний досвід і, з їх думкою, мають рахуватись ті, хто справді має намір впровадити ефективну реформу системи охорони здоров'я. Також офіс реформ має собі за мету того, щоб інститути академії прорахували реальні тарифи на медичні послуги. Тому що сьогодні розуміння, а скільки коштують оці високоспеціалізовані медичні послуги, які надаються з рахуванням наукової складової, які є ексклюзивними, сьогодні цього розуміння немає. Ті тарифи, які зараз подані Національною службою здоров'я, ми чуємо від медиків, що навіть на другу ланку вони не покривають реальних потреб. Тому держава не має права на помилку, ту, яка стосується високоспеціалізованої медичної допомоги. Саме інститути академії мають порахувати, а скільки коштує операція для новонародженої дитини з гастрошизису, а скільки коштує врятувати життя жінки, яка звертається, є вагітною, і в неї виявляється онкологія. Скільки це реально коштує? Ну, і в подальшому я з вашого дозволу Національна служба здоров'я має взяти ці тарифи за основу і з наступного року передбачити держбюджет. З вашого дозволу роз'ясню глядачам, чому це їх стосується. Тому що чим вищий тариф буде закладений, тим менше, шановні глядачі, будуть залізати у вашу кишеню, аби добрати цю суму під час вашого лікування. Я правильно роз'яснив? Так, дякую. Це дуже вірно. Ірина Сисоєнко, голова Офісу реформ Академії медичних наук України, відповідала на мої питання. Я дуже вам за це вдячний. Дякую вам. Кому романтика, а кому збагачення? Сьогодні День Святого Валентина. Відзначати його в Україні почали відносно недавно, кілька десятків років тому. І найбільшими пропагандистами цього свята є торговці, продавці та маркетологи. І те, що 14 лютого їхнє свято ні в кого сумнівів уже не викликає. Адже після Нового року Валентинів день – другий за піком споживацької активності. Хто найбільше заробляє на чужому коханні? Галина Якушко спробувала порахувати. Кохання, витрачання. Робимо людей щасливими. Золотий прояв щастя. Треба золото сьогодні купити, бо ну все ж там ж Галя чекає на свою підвізку. Та яка ж вона? Ціна романтики і креативу. Побачення на даху – романтична мрія багатьох дівчат. Так ось, в День закоханих це бажання виконуватимуть десятки разів по всьому Києву. 14 лютого – День Святого Валентина. Сьогодні закохані усього світу вітають одне одного словами, освіченнями і, звісно, дарунками. А відтак, це Святого Валентина сміливо можна вважати заступником не лише усіх пар, але й покровителем продавців, маркетологів та торгівців. Бо після новорічних свят 14 лютого – другий пік купівельного шаленства.
Блогери продають свої відеопривітання, поети пишуть вірші на замовлення, художники малюють картини. І дуже активно це все продається в соцмережах. А спритні продавці навіть будівельних матеріалів роблять наступні акції, які я зустрічала раніше. 14% знижка на цемент тиждень до Валентина, тиждень після Валентина. І зацініть креатив. Наш цемент міцніший, ніж любов. То скільки коштує здивувати кохану чи коханого на день закоханих? А ви можете стукнутися і складати якийсь тост? Дуже сложно. Без дзвону келихів, романтичних кістечок та гелевих кульок. Катерина та Дмитро День Святого Валентина не святкують. Натомість ідуть у паб. І на знак протесту замовляють брутальні пиво та закуски. А все тому, що колись стали жертвою гастрономічної романтики. Ми вирішили відмітити День Святого Валентина в романтичному ресторані. Вот это вот все. Вот. І столкнулись з тим, що вони всі вибронірувані за неділю, за дві. Ну, то есть стандартна історія. Да? Вот. Такі у нас вийшло попасть в ресторан. И было очень-очень много людей. Официанты не успевали. И, ну, романтика вся покатилась, как бы, в общем, не очень вышло. Та ресторанам і продавцям на радість не всі готові відмовитися від стереотипної атрибутики Валентинового дня. Так, от вазу з квітами, тут це зазвичай ставимо. Також часто люди полюбляють, замовляють шампанське різних видів. У нас є декілька номінувань. Також зазвичай прикрашаємо свічками. Висотка у київському спальнику. За купідона тут Андрій. Він замовляє арфистів та симфоністів, розкидує пелюстки троянд на столі та надуває кульки гелієм. Усе закоханим на радість, а собі на заробіток. Збільшували ціну на вечірній час. Тобто з 6-ї години до 11-ї ціна, ну, вища. Вигляд на Дніпро, на батьківщину мати і на Києво-Печерську лавру. Всі танці з опівдня і до другої ночі буде марафон побачень. Ціна стартує від 2000 гривень. Тут навіть робитимуть освічення за 6000. Каже, охочих так багато, що довелося зменшити тривалість побачення. Турбуватися ні за що не потрібно. За вашим бажанням організує не лише побачення, а й підбере квіти. На 14 лютого майже кожен замовляє ще додатково букет квітів, цьому особливість. Яка ціна цього букету? Буде букет за 51 троянда за 2,5 тисячі гривень. Для флористів 14 лютого, як 1 вересня, день збагачення на чужих почуттях. Ось один із багатьох підземних переходів столиці, де торгують квітами. Букети тут купують щохвилини. Чоловіки грошей не шкодують. До наступного атракціону щедрості 8 березня. Сподобається, то і беру. А то тут разве в такий день, де треба думати о тому, що скільки він коштує. Так що? Це день не економити. Ні. Міла, я тебе дуже люблю. Спасибо тебе за синочка. Квіти продають на будь-який гаманець, флористичні композиції за кілька тисяч гривень і простенькі букети за кілька сотень. Ну, приблизно 2000. 51 роза. Добре, який бюджет? Хризантемка ось. Ну, це самі такі, знаєте, алкоголіки покупають. Гілочка 50 гривень. Одну гілочку купують. Продавці зізнаються, квіти нині справді подорожчали ледь не вдвічі. Ресторани теж готуються до візиту закоханих марнотратників. Заманюють їх рекламою. Фотографують, власне, якусь гарну атмосферу в них. І це все оформляється графічним дизайнером. Копірайтер пише текст про те, що це буде special for you, не знаю, якась гарна атмосфера, буде живий бенд, романтична атмосфера. І, як правило, вони це все толкають, типу, столик на двох. На рекламу до Дня Валентина не шкодують ані грошей, ані креативу всі торгівці. І кожен пропонує ще й знижку. У топ-продажів після квітів традиційні парфуми, ювелірка і солодощі. А от найбільш відчайдушні та закохані 14 лютого не те, що з грішми, з власною свободою готові попрощатися. Центральний РАКС міста Києва. В народі Бермудський трикутник. Йдемо подивимось, чи є сьогодні тут аншлаг. Зранку тут аншлаг. Щоправда, не з молодят, а з журналістів. Працівники кажуть, ажіотаж почнеться ближче з обіду, а розписуватимуть пари з 10-ї ранку і аж до опівночі.
За 800 гривень можна замовити урочисту церемонію. Є пари просто самі по собі скромні. Ага. Є такі, що от невеста така скромненька, а жених такий ху-ху-ху. А бувають обоє такі. Що просто? На забойні, так. Да. Делають шоу і самі горько, кричить горько. Сьогодні тут розписуються аж 30 пар. Віолета прилетіла аж із Сербії. Без білої сукні, зате в елегантному костюмі. Дівчина одружується з українським хлопцем. Каже, вперше День Валентина святкує в Україні і вперше весіллям. Тож початок їй подобається. Це дуже прекрасний і особливий день. День Валентина ми зазвичай святкували як пара щороку. І тому ми вирішили, що ця дата стане особливою в нашому житті. І ми завжди її відзначатимемо. На даху за кілька тисяч гривень чи безкоштовно вдома із золотими чи просто словесними подарунками. Який він Валентинів день – споживацький чи романтичний – кожен вирішує сам. Зрештою, як і сам, складає ціну своєму коханню. Галина Якушко, Олег Невідомський, Павло Лисенко. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Продовжується неприємна сага, яка може перерости в трагедію щодо виконання доходної частини державного бюджету. Ось нове повідомлення. Тільки за січень від завищеного курсу гривні держава втратила більше 2 мільярдів гривень. Річ у тім, що бюджет – це тільки план надходжень та видатків. Тож, якщо порахували його на основі нереалістичного курсу, то логічно, що станеться недобір. Однак оці 2 мільярди – лише шоста частина загальної недостачі за перший місяць цього року. Чому ж не виконали інші доходні статті? Чи доведеться скорочувати державний кошторис? Та хто від цього постраждає? Давайте з'ясуємо у нашої гості Тетяни Острікової, експертки з питань державних фінансів. Пані Тетяно, як завжди, ради вас бачити. Дякую, що завітали. Добрий вечір. Як ви можете пояснити ось такий великий недобір у державному бюджеті, який ми побачили цього січня? Можливо, це щось тимчасове, так, свята новорічні і так далі, чи все ж таки вимальовується якась загрозлива тенденція? Справді, нас за січень очікував неприємний сюрприз. За наслідками січня ми побачили, що державний бюджет недоотримав 14 мільярдів гривень, без малого. І при цьому з них 6 – це податкові платежі, і близько 8 мільярдів – це митні платежі. І на це є і об'єктивні причини, і суб'єктивні причини. Давайте розбиратися, якщо ми говоримо про об'єктивні причини. Це справді курс, тому що бюджет порахований на курсі 27. І тут великі питання до макропрогнозних показників, які формуються у травні, а бюджет затверджується в грудні. І цю ситуацію треба виправляти, бо вона має місце з року в рік нереалістичні макроекономічні показники. Це перше. Друге – падіння імпорту. Ми бачимо в звіті Мінфіну, що за січень впав імпорт низки товарів. Зокрема, це нафтопродукти, зокрема, це промислове обладнання і тканини. Про що це говорить? Це говорить про те, що у випадку промислового обладнання – спадіння промисловості. І це питання, ну, ніхто не імпортує, стали менше наші підприємці імпортувати обладнання. Якщо ж ми говоримо, наприклад, про податкові платежі, то тут слід відмітити акциз. Чому не до надходження по акцизу більше 2 мільярдів? Тому що скоротилося виробництво. Це перше. А друге, акцизники, тобто, наприклад, там тютюнові компанії, реалізовували ту продукцію, на яку вони раніше купили акцизну марку. І в неї просто реалізовували із складів. Наприклад, другий податок, по якому в нас також недовиконання, окрім акцизу, це рента, тому що не виконується план по видобутку власного газу, і відповідно рента впала. Якщо говоримо про суб'єктивні чинники, то безумовно ми бачимо, що все ще немає такої стабілізації на митниці, немає якісного управлінського процесу, контролю, моніторингу, налагодження всіх митних процесів таким чином, щоб побороти ті корупційні схеми, які завжди панували на митниці. Добре, просте питання. Щось зробити іще можна в найближчі місяці? Як може уряд, які сили закумулювати, щоб наповнювати бюджет? І які суми можна залучити до бюджету у найближчі місяці? Уряд абсолютно, я думаю, розуміє. І я думаю, що влада занепокоєна цією ситуацією. Тим більше, якщо ми подивимося, наприклад, на імпорт з Китаю, де сьогодні панує коронавірус, відповідно, припинилися поставки і зменшився їх обсяг. І знову ж таки, це вплине на показники лютого по імпортним товарам і по імпортним надходженням. Тому я думаю, що уряд це розуміє і вживає необхідні заходи. Але що би можна було також уряду порекомендувати? По-перше, якщо ми говоримо про митні платежі,
а це велика частина державного бюджету надходжень, то, безумовно, це відновлення якісних контрольно-управлінських функцій на митниці, тому що там йде постійна реорганізація, люди на місцях, які працюють митники, вони не розуміють, в якій вони структурі, а втрачені... І при чому навряд чи стали красти менше? Я переконана, що вони це роблять, і не розуміючи, в якій вони структурі працюють сьогодні і де вони опиняться завтра, працюють не на державний бюджет, а на власну зрозуміло кишеню. Тобто навести лад. Навести якщо лад... надалі державний бюджет не буде виконуватись, я хочу нажахати просто трошки наших глядачів, чому вони мають це слухати, наші прогнози. На них це як відобразиться? Насамперед, вочевидь, будуть урізатися соціальні видатки якісь у бюджеті? Якщо наразі не вжити заходів по стабілізації ситуації і по митниці, якісне підкріплення, в тому числі кадрами, налагодження міжнародного обміну інформацією, митний пост-аудит і контроль за діяльністю всіх митниць і митних постів, то ми справді можемо отримати серйозні недонадходження, в тому числі за лютий і, можливо, за березень. Згідно бюджетного кодексу, підставою для секвестру бюджету, тобто для урізання простою мовою видатків, є недонадходження плану, а більше 15% за результатами кварталу. Тобто давайте подивимося на цей квартал, чи зможе уряд стабілізувати ситуацію, залучивши якісні кадри, відновивши контроль за, власне, фіскальною політикою. Пані Тетяно, як завжди, дякую вам за ці відповіді, дуже точні, професійні. Тетяна Острікова, експерт з питань державних фінансів, була гостею «Подробиць тижня». Єдиний найближчий день, коли Верховна Рада теоретично зможе провести кадрові зміни серед урядовців, це лише наступна п'ятниця. Якщо влада вирішить скористатися годиною роботи з урядом не для спілкування, а для ухвалення рішень. Увесь інший час депутати присвятять розгляду поправок до земельної реформи. І цей процес може розтягнутися на кілька місяців. Чи правильно те, що парламент так довго займатиметься лише одним питанням? Цю та інші теми сьогодні прокоментував Сергій Льовочкін. Монобільшість зараз відчуває тиск, особливо депутати-мажоритарники, від людей. Тому що насправді людей абсолютно не влаштовує реформа, яка невідомо, що принесе селянам. І агрохолдингам, і невеличким фермерам. Всі абсолютно зараз не можуть спрогнозувати, чи будуть можливості у них далі працювати на землі. Тому що зрозуміло, що можливості абсолютної більшості зараз тих, хто працює, вони не матимуть викупляти землю. Тому що українська економіка, українські підприємці знаходяться зараз в дискримінованому стані у порівнянні з можливими іноземними інвесторами, які можуть зайти за фронтом якихось українських компаній або банків. Тому захищеності нема, люди тиснуть на своїх лапках депутатів, тих, хто було обрано по мажоритарних, насамперед, сільськогосподарських округах. І я думаю, що в цьому плані монобільшість буде меншати. Але водночас ми чуємо, що фракція «Голос» і фракція «Порошенка» можуть підтримати цей законопроект з відомих причин. І я думаю, що це буде, скажімо, не дуже на їхню користь, тому що, знову-таки, 70% людей не підтримують прийняття цього земельного законодавства. Ми задоволені тим, що Рада пішла по процедурі, монобільшість працює в рамках регламенту, розглядаються всі поправки. Це дуже добре для процесу. Але знову-таки опозиційна платформа «За життя» категорично проти прийняття закону про землю зараз. Тому ми вважаємо, що взагалі розгляд цього законопроекту він не відповідає інтересам українського суспільства. І час Верховної Ради має бути наданий абсолютно іншим речам. В першу чергу зменшення тарифів. Другого – це покращення економічної ситуації в країні. І найголовніше – це розгляду необхідних законопроєктів для того, щоб встановити мир на Донбасі. Тому що обіцянок від влади багато, але, на жаль, сьогодні прогресу в цьому питанні немає. Це нас абсолютно не влаштовує, тому ми будемо знову звертатися до керівництва держави, до керівництва Верховної Ради з ініціативою, щоб якнайшвидше були узгоджені в нормандському форматі і внесені в залу Верховної Ради необхідні законопроєкти для встановлення миру в Україні. Зараз складно сказати, буде краще або гірше, будемо бачити, але ми щиро за те, щоб нові кадрові призначення, як робить президент Зеленський, допомогли йому реалізувати програму, зокрема встановити мир на Донбасі. Якщо це призначення призведе до того, що буде прогрес в реалізації Мінських угод, буде внесено врешті-решт законодавство необхідне в залу і Україна отримає мир,
І об'єднання, реінтеграція території, об'єднання країни, ми тільки за такі. Ну, перемоги, це буде перемога. І тому, якщо це кадрове призначення буде сприяти, ми будемо підтримувати. Але зараз знову таки, ну, дуже важко щось говорити, почекаємо. Ви дивитесь подробиці тижня, ми продовжимо після реклами. Подробиці тижня в прямому ефірі знову. Дякую, що дочекалися. Ситуація на Донбасі навіть на тлі активізації дипломатичних зусиль не зазнала великих змін. Чергові обстріли – це нагадування, зокрема, й учасникам Мюнхенської конференції, що у Європі продовжується справжня війна. Ігор Левинок далі з Луганської області. Луганщина – одна з найскладніших ділянок фронту в районі селища Новотошківського. Передова у засніжених полях. Туди бездоріжжям і розквашеними коліями може дістатися хіба військова техніка, із якої армійці витискають усе, що можна. Бодай нетривала зупинка, і машина стає гарною мішенню для ворога. Був случай, виїжджав м'яко на мене, прямо перед БМП. Упала 120-та, заліпила тримплекса, ну, повезло. Везіння на нашій стороні. Сніг та непрохідна багнюка. Інколи здається, що жоден земний транспорт її не здолає. Втім, хлопці, попри усі складнощі, дістаються до передової. Щоправда, до найбільш віддалених ВОПів їм доводиться ходити пішки. А це не один кілометр шляху. До укріплень на нулі йдемо тільки в окопах. Довжину шансів лічать уже не сотнями, а тисячами метрів. Адже опади тут часто бувають не тільки у вигляді дощу та снігу. 80-ті, 120-ті, пару раз градини були. У нас от іменно сюди, на цю позицію, на нашу позицію, ну, іменно артилерія. Стрілкотні немає, тому що в розстоянні. Але, як всі кажуть, хлопці, ось 2-3 ротації, що такого тут ще не було. Тобто зараз от найбільше загострення на цій ділянці за весь час війни. Сергій – молодий офіцер. Після академії попросився на фронт. І так, щоб одразу в окопи. Сергій не шкодує. Каже, ще як був курсантом, не думав про романтику військової служби. Готувався, бо знав, у житті війна не така, як у кіно. Я знав, куди я поїду, знаю, що треба вчитися, ці знання мені знадобляться. Але все одно кожного дня продовжую навчатися, скільки живемо, скільки навчаємо, щось там нове. Теорія від практики так трохи відрізняється. Коли воно летить. І не завжди воно так, як книжка пише. Вік солдатів на позиції переважно до 30, та в багатьох за плечима досвід запеклих боїв і вже по кілька ротацій в зоні бойових дій. Ніхто тут не втомився від війни, так сказати. Я не знаю, як сказати про когось, скажу про себе, я просто втягнувся. І я навіть себе тут більше бачу, ніж десь там на гражданці. А скільки ви вже тут? 16 року. Бійці кажуть, зараз нам пощастило не потрапити під ворожий обстріл, бо ж зазвичай на цій позиції не так тихо. Ну, затихли, тому що окапуються зараз. Зараз підривають, буває декілька разів на день, підривають окопні заряди. Себе там по ходу окапується. Більше, мабуть, із-за того не провоцирують нас, щоб ми туди не стріляли по них, поки вони копають. А коли закінчать копати, думаю, опять почнеться. З Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Про те, що мінські домовленості залишаються єдиним шляхом мирного врегулювання, нагадали цього тижня в опозиції. До речі, другій частині Мінська саме у ці дні виповнилося вже 5 років, і поки що невиконаними залишаються всі пункти документа. Якщо повертатися до тим вже далеким і, по всій видимості, історичним событиям, той ночі, 17-часових переговорах, я присутствував тоді в Мінську. Я помню то напряжение, помню тот, скажем, климат, который сопровождал переговоры глав государств Нормандской четверки, те споры, выяснение отношений, которые закончились подписанием протокола комплекс мер по выполнению Минских соглашений. Минские соглашения на первом этапе выполнили свою историческую миссию о том, что они прекратили активную фазу боевых действий.
А вот то, что происходит после этого, это результат недоговоренности, а точнее недостижения договоренности всех сторон для того, чтобы действительно этот режим прекращения огня имел место. Обстрелы идут с двух сторон. Инициативы есть разные, как с одной, так и с другой стороны. И нельзя или не установили, несмотря на неоднократные принятия решения в этой части прекращения огня, из-за того, что, к сожалению, не выполняются Минские соглашения в той части, которая представляет собой фундамент Минских соглашений, это политическая часть, принятие законов, то есть нет движения вперед. И отсутствие движения вперед в реализации комплекса мер 2015 года приводит к неопределенности, приводит вот к этим, в кавычках, инициативам, которые имеют место как с одной, так и с другой стороны, в результате которых уничтожается инфраструктура, получает ранения представители как с одной, так и с другой стороны, включая, к сожалению, мирное население. Если власть не понимает, что есть Минские соглашения, их реализация и в конечном итоге, на финале, мир, возвращение Донбасса в Украину и Украины на Донбасс единственным и безальтернативным, а думает о том, что есть альтернатива, тогда они должны понимать, альтернатива – это потеря Донбасса для Украины, потеря наших граждан, этих людей. Хоча за роки війни, що минули, держава навчилася піклуватися про своїх захисників, все ж деякі потреби поки що можуть задовольняти тільки волонтери. Про один із таких прикладів дивіться далі. Воєнні, які залишили свою сім'ю і приїхали сюди, ми зобов'язані їм допомогти. Це Салім Караме, ліванець, власник мережі стоматологічних клінік у Києві. Кілька разів на рік він полишає столицю і їде на фронт, аби надати допомогу бійцям. Я зобов'язаний Україні многому. Україна заслужує, щоб ми підтримали. Приїжджаю кожен рік 3-4 рази, обов'язковий порядок. Перед Новим роком на Пасху приїжджаємо і кожен рік на свій день народження я приїжджаю відмічати свій день народження з солдатами на зоні фронту. Заради бійців на передовій Салім Караме колись облаштував пересувний стоматологічний кабінет. У ньому надсучасне обладнання. Є навіть портативні рентген-апарати. У хлопців ускладнений, неускладнений каріс, який потребує лікування, а вони не мають можливості звернутися до стаціонарних, до державних чи воєнних госпіталів у великих центрах, тому ми повинні їм тут оказувати допомогу. Не бояться? Ні, вони нічого не бояться. Ті, хто бояться, ті вдома сидять. Попит на послуги стоматологів шалений. Цього разу по допомогу звернулися 300 бійців. Аби встигнути оглянути всіх, бригада медиків приймає вояків зранку до ночі протягом кількох днів одночасно в двох машинах. Від усіх, мабуть, подякувати йому потрібно за його справу, за те, що він робить. Я дякую, що дивились подробиці тижня. Прощаюсь до наступної п'ятниці.